Що ви спостерігаєте на відео в цей момент? Ви спостерігаєте на другий. Добре. Той дурацький спосіб, який я зазвичай вам з екрану викладаю відео, важко роздивитися деталі. Тому дивимося повільно. Зупиню. От тут у нас один пробак стріляє, а тут другий. Сюди летить вовк. Скіт. Далі. Оп. Перший котиться дверями. І тут другий вивалюється. Вони далекі від жмуриків, вони звичайні 300, але все рівно приємно. Повторюся ще раз, я не прихильник роботи зі скидами з мавіків, але кожен пілот групи птахів.